Продовжуємо наш спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Інна Марецька. І наступним нашим гостем буде Антон Міхненко, військовий експерт, який вже долучається до нашого ефіру. Мої вам вітання, пане Антоне. Вітаю, Інна. Я би хотіла почати із публікації Washington Post. Ось я зараз бачу в новинах, що вони спрогнозували, як може розвиватися український контрнаступ. І вони пишуть, що однією з ключових цілей для України – розірвати так званий сухопутний міст між Кримом і Росією. Для цього потрібно розрізати російські війська на логістичні шляхи у Запорізькій області, і таким чином вдасться ізолювати окупантів на півострові. Крім того, Україна може зосередитися на півдні, докласти зусиль для звільнення Мелітополя. Також важливими завданнями лишаються звільнення Запорізької АЕС і Каховської ГЕС. Ще аналітики припускають, що ЗСУ могли б піти і на Крим. Звільнення півострова, на думку авторів, може за військово-морських операцій і, можливо, висадки навіть на пляжі відбутися. Також пишуть, що може Україна почати атаку із Бахмута, де зараз тривають запеклі бої. Коротше кажучи, тут перераховано дуже багато варіантів, але разом з тим вони дають заяви президента і міністра оборони Резнікова, що і Володимир Зеленський, і Олексій Резніков побоюються, що результат цього майбутнього контрнаступу може не виправдати ажіотажу, який існує останніми місяцями. Більшість людей чекають чогось величезного. Я так розумію, йдеться не лише про українців, а й про якихось світових політиків, так, які нашими є партнерами. І от, на вашу думку, ці коментарі, вони є свідченням того, що Україна відчуває такий певний тиск від цих очікувань? Ну, насправді, дивіться, я б сказав так. Певний тиск у нас є з усіх боків. По-перше, у нас зараз наша громадськість, вона налаштована внутрішньо. Є відчуття необхідності помсти російському агресору, є відчуття необхідності звільнення наших територій, є відчуття те, що в нас, в принципі, в медійному просторі постійно йде про те, що ми готуємося до контрнаступальних операцій, в нас поповнюємося особовим складом, поповнюємося технікою, озброєння, які надають нам партнери. Усюди ми кажемо про контрнаступ, і у нас дуже великі, я б сказав, такі очікування по щодо наступальних операцій. Тому я б сказав так, потрібно зважити все, видихнути, обміркувати і знову ж таки оцінити помірковано на ту ситуацію, якою зараз ми є. Ми дійсно протистоїмо потужному ворогу. І ті сили, які ми зараз кидаємо для проведення наступальних операцій, це теж всі наші сили, всі наші можливості для того, щоб ми змогли вибити російського агресора з нашої території. Але знову ж таки, це буде неочікувано. Я переконаний в тому, що можна вимальовувати зараз будь-які контрнаступальні операції. І Washington Post може написати так, доречно було проводити на Бахмутському напрямку, адже та сторона постійно атакувала, в них зараз там не побудовані оборонні укріплення, тому можна спробувати атакувати в цьому напрямку. Можна говорити про цей напрямок, можна говорити про південь. Да, логічно, безумовно, відрізати кримське угруповання і знищити мост. І це логічно. Це просто, як то кажуть, карти на столі. І це всі ми бачимо. Але ж ми маємо розуміти, це бачить в тому числі і наш противник, і він в тому числі будує свою архітектуру оборонну, зважуючи на те, що де найбільш ймовірні наступи українських збройних сил. І на що українські збройні сили здатні в контексті того, що у нас, наприклад, немає такої належної авіаційної підтримки для проведення наступальних операцій. І тому тут ми маємо дуже зважено підходити, ще раз наголошую, видихнути. У нас завеликі очікування. Я не хочу, щоб наше суспільство, щоб наші люди розчаровувалися, на щось не вдасться. Я переконаний в тому, що наше військово-політичне керівництво, наші військові зроблять все, щоб вибити. Але саме головне зараз їм не заважати. Не заважати різними роздумами, різними прагматичними як-то міркуваннями, експертними оцінками. Вони знають, що робити в тій ситуації навіть краще, ніж ті експерти, які дивляться зі сторони. Так, ми читали про те, що навіть оцінювали західні розвідки, те, що росіяни, як вони окупалися, тобто таких окопів не бачили за останні десятиліття, дуже масштабні ці фортифікаційні споруди і ці окопи простягаються по всій лінії фронту. Ми розуміємо, що вони готуються до нашого анонсованого контрнаступу, але ось ці повідомлення про так звану евакуацію примусову. Що відбувається зараз в Запорізькій області? Області, от на Луганщині вивозять людей. Ну, дивіться, я так рахую, та сама ситуація, що була на Херсонщині. Тобто вони з одного боку хочуть продемонструвати те, що вони турбуються про те населення, яке перебуває на цій регіоні. З іншого боку, вони прекрасно розуміють, що це відбувається депортація. Оці самі громадяни, які будуть з цих регіонів виїжджати, їм будуть пропонувати сертифікати на отримання житла в інших регіонах. Ми знаємо, що в Росії є брак
населення, і зараз вони втрачають ще більш стрімко, і тому вони на за рахунок тих громадян, які будуть виїжджати, українських громадян, які будуть виїжджати вимушено в цих умовах на територію Криму, на територію Російської Федерації, їх розселяти там і створювати такі мінімальні умови, щоб вони не поверталися назад на територію. І в тому числі інформаційно нагнітати ситуацію, кажучи про те, що ці громадяни вони потраплять під тиск української влади, вони будуть знищені, щось будуть репресії, такі інші. Тобто, ну, населення вимушено буде тікати. І на третім, і ще один важливий момент, що вони створюють для себе умови для того, щоб можна було спокійно воювати, ну, в лавках спокійно. Тобто, коли є живе населення, це одна ситуація, інша ситуація, коли цього населення немає, і можна використовувати весь наявний арсенал озброєння військової техніки для того, щоб намагатися відбити на наші наступальні операції. Тому тут дуже велика різноманітна кількість чинників, як можна оцінювати, чому зараз відбувається ця евакуація. Ну і безумовно, вони ж бояться. Вони бояться, особливо ці окупаційна влада. Вони в першу чергу бояться за власну шкуру, а не за шкуру того населення, яке не перебуває там. Якщо оцінювати от останні заяви Пригожина, так, він повідомив, що нібито передає свої позиції у Бахмутєву, яка глави Чечні Кадирова, наскільки це взагалі реально швидко зробити, оцю перестановку, так, і до яких це результатів, які ризики це за собою несе для нас? Ну, взагалі, ви знаєте, я б цю ситуацію з заміною одних на інших дуже так критично до неї ставився. Дуже, занадто дуже ця ситуація медійно розкручена. Занадто. Тобто вони демонструють, що ось одні виходять. От одні спочатку, скажімо так, Пригожин каже, що у нас немає боєприпасів, що ми там вийдемо до 10-го числа. Потім з'являється Кадиров, який готовий допомогти. Потім пальцем киває в той бік Шойгу, каже, що блін, треба генералам допомогти, треба, щоб генерали допомогли логістично цим вагнерам. Потім вже вони кажуть, що вони вже домовились, що Пригожин поміняє свої війська на сили Ахмата від Кадирова. Це такий, мені здається, навіть який, знаєте, ви знаєте, війна це мистецтво обману. От тут вони щось таке роблять для того, щоб продемонструвати або заманити, або якусь створити умову для того, щоб наші війська або недооцінили, або переоцінили, або якось потрапили в якусь пастку інформаційну. В мене таке відчуття, що так зараз там і відбувається. З іншого боку, ми теж маємо розуміти, одні війська виходять, інші заходять. Війська виходять з власним озброєнням військової техніки. Вони не будуть залишати там боєприпаси чи там бронетехніку. Заходять, будуть заходити інші підрозділи з власною військовою технікою, з власними боєприпасами і таке інше. Якщо вони будуть заходити туди, то їх потрібно ще й передислокувати в той регіон. Ми не знаємо, де вони розташовані. Якщо це взагалі в Чечні, то вже скільки часу має бути зайнято для того, щоб цей підрозділ був передислоковано на Бахмут. Тобто там, ну, дуже велика кількість таких цікавих, маленьких, дрібних моментів, які, ну, викликають певне таке здивування і певне таке розуміння, що щось тут не те насправді. І за цими кроками коїться зовсім інша ситуація. Так, звичайно, можна говорити про те, що зараз там в них свої власні внутрішні перипетії відбуваються. Пригожин намагається себе позиціонувати з часом як політик вже, що він, мабуть, піде в президенти. І тут вони внутрішньо намагаються внутрішню кухню цю якось так власний порядок денний трішечки на нашу сторону зарозіграти. Ми прекрасно розуміємо. Я думаю, що я сподіваюся, принаймні, що наші військові теж розуміються, що ця гра на нервах, гра на публіку, демонстраційні такі заходи, вони штучні насправді. І я не переконаний в тому, що там взагалі зараз залишилось яких вагнерівців, і переважно більшість було знищено. А там може бути невелика частка. Скоріше за все, просто можливо, що Ахмат просто підсилить ті частини вагнерівців, які там є. Ну, це, як то кажуть, але історія. Але попри ці всі заяви, що вони там знищені під Бахмутом, все-таки от Сергій Череватий каже, що поки що головною актуальною такою силою там лишаються вагнерівці. Ні, да, я ж кажу, не в тому плані, що вони знищені, вони в переважній більшості, частина ж в будь-якому разі залишається, але вони можуть бути посилені за рахунок Ахмата. А Череватенко каже про те, що там немає збройних сил, точніше, там є збройні сили Російської Федерації, але в переважній більшості вони в іншому ешелоні стоять. Атакуючу роль виграють саме вагнерівці. І саме вони там та переважаюча сила, яка там якась намагається щось робити в Бахмуті. Я рахую, він так мав на увазі. А стосовно там заміни вагнерівців на Ахмета, то моя позиція така, що тут щось трішки таке інше. Війна – це мистецтво обмани, ще раз кажу.
Щодо їхніх атак на українські міста, от видання Defense Express пише, що стало відомо, як росіяни коригують удари крилатими бомбами. Їм допомагають коригувальники зі смартфонами, які працюють на російські спецслужби, і таких уже затримували ось останніми днями на Херсонщині, каже СБУ. Раніше ми от думали, що ці бомби, вони просто плануючі і не піддаються коригуванню по цілях. Ні, в Російській Федерації є певні плануючі бомби, які, в яких вводиться певна координата, і ці вони йдуть по цій координаті безпосередньо на туди, куди потрібно. Ну, для Російської Федерації потрібно. От. А стосовно коригувальників, то тут безумовно вони перебувають на місцевості, вони знають точні координати того чи іншого об'єкту, вони можуть зливати ці координати росіянам, а росіяни вже вводять необхідні параметри до коригувальних авіаційних бомб, і потім вони плануючи потрапляють в ту ціль, яка їм визначена. Тому тут такий момент є. Але це дуже важка ціль, я вже неодноразово це казав, коли плануюча авіаційна бомба найде на ціль, її дуже важко знищити, збити. Це росіяни прекрасно розуміють і намагаються їх так максимум використовувати у проведенні операції. Останнім часом особливо. Тобто тут ще треба комплексно підходити, думати, що робити з самими цими плануючими бомбами і відстежувати різних покидьків коригувальників. Безумовно, тут комплексні заходи. З одного боку, робота Служби безпеки України для того, щоб виявляти цих осіб, які перебувають в Україні. І з іншого боку, безумовно, для того, щоб нам зменшити можливості російської авіації, нам потрібна авіація наших партнерів, ті самі літаки F-16, які б створювали умови для того, щоб відганяти ці літаки від того рубежа, де вони могли скидувати ці авіаційні бомби, які могли б досягати цілей на нашій території. Тому тут, знову ж таки, в контексті протидії самоплануючим авіаційним бомбам, це не є необхідність від наших партнерів отримання літаків F-16 з наявним озброєнням. Вчора, буквально позавчора, ми дуже багато говорили про збиття кинжалу, так, ракети. І от повітряні сили кажуть, що все-таки сталася ця історична подія. Збили її над Київщиною. Навіщо було створювати от таку таємницю? От в повітряних силах пояснили, що спочатку так заявили, потім спростували своє повідомлення, сказали, що для всього свій час. Але от дивіться, всього лише 3 дні. Яка різниця, от що ми там дізналися в день збиття чи через 3 дні? Чому це так? Така гучна подія. Ну, дивіться, я рахую так, наші повітряні сили, вони намагаються бути максимально коректними і максимально підтверджувати ті дані, які вони поширюють. Тобто, якщо пройшла інформація, що була збита ракета, яка по своїм технічним характеристикам, по зовнішньому вигляду, вона нагадує ракету, скажімо так, кінжал. Потрібно було перевірити. Чому? Тому що, в принципі, кінжал – це не проста ракета гіперзвукова, її швидкість там досягає майже там 5 махів, іноді кажуть і до 10 махів. Це складна ціль з точки зору її збиття, і Російська Федерація взагалі каже, що її неможливо збити, втім можливо збити, скажімо так. Якщо порівнювати можливості, скажімо, того самого ракети Петріот, то це швидкість ракети за 1600 метрів за секунду. Тобто максимальна ціль, по якій може спрацювати, скажімо, ракета Петріот, десь приблизно за такою швидкістю має летіти. Ракета Кінжал, вона в принципі може летіти в тому числі на цій швидкості і більшій швидкості. В чому особливість її польоту? То те, що вона не завжди летить за швидкістю, скажімо, там 10 махів, які там я технічно зазначаю, що нібито вона може за такі швидкості летіти. Вона може на певних ділянках зменшувати свою швидкість. І, можливо, ця ракета була і збита, коли ця швидкість була можливою для того, щоб можна було збити ракетою Петріот. Тому там, ну дивіться, тут це не проста ціль. І я врахую те, що повітряні сили мали просто прорахувати всі обставини, подивитися і підтвердити, що дійсно ця ракета саме кінжал, що дійсно це було збито ракетою Петріот, і тоді вже, в принципі, ця інформація пішла вже публічно, і про це командуючий повітряних сил публічно заявив. Це дуже велике досягнення, тому що раніше ми таких ракет не збивали, а якщо ми вже збили, це просто демонструє про те, які можливості є в нашій системі протиповітряної оборони. Безумовно, це і ляпас для Російської Федерації, що вони ж кожного разу кричали про те, що от ця ракета неможливо збити. І вони досі кажуть про це, вони поширюють фейки в своїх соціальних мережах, кажучи про це, що українці нібито трубу видали за цю ракету. Але насправді там по багатьом ознакам це саме ракета «Кінжал» є. Інший момент, я рахую, що росіяни зараз будуть намагатися довести протилежну ситуацію, будуть спробувати ще раз показати, що ця ракета не збиваєма, будуть вираховувати можливості ракети, можливості
де її можна запустити, з яких позицій, для того, щоб було складніше спрацювати засобом протиповітряної оборони. Тому війна триває, і противник складний, і буде намагатися досягати власних цілей. І ми будемо намагатися з свого боку досягати власних цілей. Слухайте, а оці от заяви з Криму, які кажуть, що напередодні от збили балістичну ракету, запущену начебто з української ракетної системи чи ракетного комплексу «Грім-2», руйнувань і постраждалих окупаційна влада пише, що нема. Це така інформаційна відповідь на кинжал, чи може дійсно таке бути? Ну, давайте, як то каже, почекаємо офіційних донесень з цього питання, тому що ми знаємо, що тривалий час в Україні розвивався проєкт «Грім-2», він до цього був проєктом «Сапсан», ще якісь назви були цього проєкту, і на певному етапі були певні успіхи, були і труднощі. Тим не менш, ми всі сподіваємося, що в Україні вдалося б створити саму ракету «Грім-2», яка була б здатна знищувати об'єкти на відстані щонайменше до 300 кілометрів, а можливо і більше. Тому подивимося, як воно буде далі насправді. Стосовно того, ну безумовно, я не виключаю, що це могла бути інформаційна просто бульбашка, і Російська Федерація просто намагається вкотре продемонструвати, що от їхні засоби протиповітряної оборони найбільш досконали. Вони от навіть збивають такі балістичні цілі, як «Грім-2», яку створила Україна. Вони вже казали кілька разів те, що вони пускову установку знищили, але насправді цього не сталося. Ніхто не бачив навіть решток цієї пускової установки. Зараз теж показали якусь воронку, ніхто не показав жодних решток цієї ракети. Тобто, то, розумієте, вони створюють своє інформаційне поле, вони в цьому інформаційному полі просто варяться, вони різні приводи роблять і виключно для власного населення, яке але не хоче давно щось не було, просто подивитися по сторонам. Давно не було вже повідомлень про начебто знищені хаймерси, як раніше було. Ну так, да, от якраз «Грім» підходить, якийсь варіант, щоб показати, бачите, от, ну «Хаймерси», типу, вони ж розумієте, як вони зараз кажуть. «Хаймерси» ми вже так, як орешки щелки, ми вже і збиваємо, так, це вже не цікаво. Да, вже все перебили, розумієте, навіть більше, ніж було. А тут «Грім-2», от щось з'явилось, щось новеньке, щось цікавеньке, от вони знову ж таки навколо цього намагаються щось таке зробити інформаційне. Але я рахую, це в переважній більшості така інформаційна бульбашка, інформаційний привід для того, щоб просто знову ж таки надати своєму населенню, щоб воно його переїло. Ну, ми бачимо останніми днями таку атаку дронів, зокрема на російські нафтобази, також були підриви залізниці. І як ви для себе розумієте оцю от логіку ударів по російській інфраструктурі? Як це працює? Чи можуть бути от пошкодження нафтобаз і залізниці давати більше результату, ніж пошкодження аеродромів? Ну, дивіться, просто ми, скажімо так, окремими моментами. Ми знаємо, що в країні готується наступальні операції. І, безумовно, для підготовки будь-якої наступальної операції потрібно створювати умови. Умови, вони комплексні речі. З одного боку, це підготовка власних сил та засобів. Це навчання, це оснащення, це надання необхідних запасів боєприпасів, це створення необхідних резервів теж для того, щоб можна було успішно проводити наступальні операції. Ті сили, які в ході наступальних операцій будуть ранені, вбиті, їх вивозити, на заміну їх нові ресурси, то теж кидати на наступальні дії. З іншого боку, перед цими наступальними операціями, безумовно, потрібно проводити якісь підготовчі заходи. І підготовчі заходи, безумовно, так як, в принципі, Це звичайна тактика, це звичайна стратегія дій. Це коли створити таким чином, щоб противник не мав можливості з одного боку підкидати собі резерви в вигляді людських ресурсів, з іншого боку підкидати резерви в вигляді озброєння військової техніки. В першу чергу це боєприпаси, які перебувають на складах. І наступний момент – це матеріально-технічне забезпечення. Це, безумовно, знову ж таки, паливно-мастильні матеріали, бо без них вся ця громада заліза, і БМП, БТР, і танки, вони не будуть рухатись. Якщо ми просто проаналізуємо зараз якраз травень, бачимо зараз, що відбувається на території Російської Федерації, в Краснодарському краї нафтопереробний завод, який постачав і дизельне пальне, і інші паливно-мастильні матеріали і російському угрупованню в Ростовській області, і взагалі на окупованій території, а до цього і, в принципі, велику кількість експортував взагалі на зовнішні ринки, зараз палає. Ну, бачили ситуацію в Львівському заводі, нафтопереробному заводі. Те ж саме відбулося і в інших деяких регіонах Російської Федерації, які суміжні з Україною. Бачили, ось вони, будь ласка, прямо сьогодні пишуть,
кажуть, що невідомий дрон в Курській області атакував якийсь об'єкт, і начебто на безпілотнику був напис «Слава Україні». Ну, це так. Ну, написали, ну, буває, героям слава. От. І така ситуація буде відбуватися, я так думаю. Ці нафтопереробні заводи, які будуть, які розташовані на кордоні з Україною, в Курській, в Брянській в області, в Ростовській області, в Краснодарському краї, вони будуть горіти. Як це впливає? Це впливає наступним чином. Все ж таки, повторюсь, без паливно-мастильних матеріалів будь-яке угруповання, воно буде неефективним. Тобто залишається особовий склад, вони будуть стояти в обороні, але підвести для них боєприпаси, підвести для них для техніку, забезпечити саму техніку паливом, це буде дуже складно і важко. Їм потрібно буде перекидати туди вже ці паливно-мастильні матеріали, матеріальне технічне забезпечення вже з більшої глибини. Це що це означає? Що військовослужбовці, які Російської Федерації будуть намагатися перебувати в обороні, у них збільшиться час, необхідний для того, щоб отримати боєприпаси, отримати поповнення, отримати пальне. А в даному ситуації, якщо проводити наступальні операції дуже стрімко, дуже швидко рухатись, це дуже важливий момент. Тобто ми зможемо створити умову для того, щоб у нас збільшився проміжок часу для проведення наступальних операцій. Розумієте? І тому, коли з такими об'єктами щось відбувається в тилу противника, це дуже непоганий, дуже непогане підспір'я для проведення наступальних операцій. А от напередодні окупанти казали, що закривають тимчасово Керченський міст, і ще раніше Центр національного спротиву повідомляв, що окупанти зараз почали там створювати запаси їжі і, можливо, якихось паливно-мастильних матеріалів на півострові. Вони готуються до ізоляції? Все може бути. Можливо, до ізоляції. Вони ж прекрасно розуміють, що Україна поставила за мету визволення всіх окупованих територій. Тобто, поки ми будемо вживати всіх необхідних заходів для того, щоб вибити російського агресора з нашої території. Росія зі свого боку прекрасно розуміє це, і вони намагаються окопуватись. Ми бачили ці рви окопів, вже про це казали сьогодні в ефірі. І ми прекрасно бачимо, що вони намагаються створювати певні запаси. Запаси, з одного боку, намагаються концентрувати. Раніше вони намагалися концентрувати в тих інших місцях. Ми виявляли їх і знищували хаймерсами. Зараз вони намагаються це розсіювати, щоб було це розсіяно по різних місцях. І вони намагаються, хоч і по різних місцях, все ж таки накопичувати для того, щоб це було для них можливістю здійснення для оборонних операцій. Те саме відбувається і в Криму. І тому так, вони готуються для оборони, подивимося, як у них це вдасться. Але ми знаємо історично, що Крим практично жодного разу не втримався перед будь-якою атакою і фактично завжди його брали. Сподіваємося, і так само вдасться українській армії. Сподіваємося. Дякую, Антоне. Антон Міхненко, військовий експерт, був в нашому ефірі. Далі в нас. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.